Хвойним деревам, що зростають по обидва боки від Хмельницької міської ради, уже більш як століття. На одній із сосен 10 років тому виявили ознаки ураження грибком, пузирчастою і ржею. Тоді підрізали нижні гілки і хворобу вдалося зупинити. Нині півкрони дерева і стовбур знову вкрилися збудником. Департамент інфраструктури міста провів опитування щодо майбутньої долі хворої сосни. Деякі люди вважали, що не можна нічого чіпати, ну, але це дуже мала кількість людей. Переважна більшість людей згодні з думкою експертів про те, що треба його або видаляти, або обрізати. Власне, ми і спробуємо його знову врятувати. Наступного тижня комунальне підприємство по зеленому будівництву та благоустрою міста планує за допомогою спецтехніки обрізати всі уражені соснові гілки. І поспостерігаємо за ним десь півроку, будемо бачити, чи далі той грибок не поширюється на це дерево, чи на іншу здорову сосну. Якщо буде небезпека подальшого поширення, то, звичайно, будемо це дерево видаляти. Шкода, звичайно, ну, але іншого варіанту може не залишитись. На те місце посадимо якусь іншу, можливо, цієї самої породи хвойну рослину. Це дуже рідкісне для наших широт дерево. По суті, в місті Хмельницькому таких дуже мало. Сосна, названа на честь англійського мореплавця, була завезена в Європу з Америки у 18 столітті. Це дерево має сріблясту хвою та добре почувається в умовах міста. Наскільки уражена сосна Веймутова поблизу міської ради, оцінювали лісівники та екологи. Була комісія, вони склали відповідний акт про те, що бажано його взагалі видаляти, але можна спробувати обрізати вражені гілки, подивитися, як воно буде себе далі вести. Наразі в Хмельницькому статус об'єктів природоохоронного значення мають 8 дерев, розповіли в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Сосни Веймутової у цьому переліку немає. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, новини міста.